нас їхали хлопці забирати 200-х. Там поруч був КП «Маринівка», це контрольно-пропускний пункт на кордоні з Росією. Там забирали наших 200-х. Ті, хто їх хлопці зустрічали, показали їм свої паспорта. Там були хлопці з Тернопільської і з Львівської області. Один зарплату від 650 гривень. Так само багато і чеченів, яких називають, да, є голландці. Тобто це люди, які все життя воюють і сюди приїхали воювати за гроші. Їм все рівно, що, куди і як. Ну, це те, що мій досвід. 650 гривень в день? Від 650 гривень в день. Гривень? Так. Ну, в сумі. Напевно, перерахунок. Ну, я не знаю. Через які структури вона? Я не володію цим. Я тільки то, що ми знали, що хто там стоїть і все. Ну, той хлопець, який забирав 200-х, його пропустили, дали можливість забрати наших убитих хлопців. То вони з ними говорили, спілкувалися, так він представився, що він звідти, навіть паспорт йому показав. Питання на війні, які не задаються, це вже не наша справа. В кінці, коли вже ми відступали, то зайшли регулярні російські війська. Це їхні сучасні танки Т-90 і все інше озброєння, про яке ми можемо тільки мріяти.